Нерівномірна засмага, відрощий манікюр, татуювання хною, яке майже змилося, це все атрибути моєї минулої відпустки. Я вже повернулася, я вже вдома і я перед камерою, хоча внизу мене чекає напівпорожня, а то й напівповна валіза. Але майже перше, що я дістала звідти, це ось така от косметичка, яку, якщо ви пам'ятаєте, ми разом з вами збирали у відео з колекцією моєї всієї косметики. І тепер, я думаю, буде цікаво не те, щоб розібрати її, але спробувати відтворити той макіяж, який я робила собі на морі. Він супер простий, з мінімум косметики, навіть без використання тоналки. Заодно покажу вам нові продукти. Рум'яна від Селени Гомес. Давайте вже починати. Літом потрібно не забувати дбати про свою шкіру. І я кажу не тільки про ці всі SPF, але й про зволожувальні креми, про які я дуже часто забуваю, тому що на спеці шкіра і так десь там жирніє, блистить, навіть моя суха, але шкіра під очима, я не знаю, чому там в мене завжди посуха чи засуха. Мабуть, періодично мені вирішила про вік нагадати. Крем від La Roche-Tolerian брала з собою. Тут і помпа фіксується, вона не натискається в дорозі. І він без віддушки, і підходить для зони під очима. Коротше, супер універсальна річ. Сьогодні мене навіть сонечко прийшло привітати. Найбільше в відпустці, окрім того, щоб купатися, я мріяла спокійно почитати книжку, тому що я цього не робила, мабуть, років зо два. Це важко повірити, але в декреті теж немає часу читати. Єдине, що я прочитала, це ось таку книжку Петрановської. Це прям must-have, такий мамський must-have. Там є декілька цікавих зерняток, але здебільшого все зрозуміло на якихось мамських відчуттях, на інтуїтивному рівні. Трошки пауза, ми вже зволожили шкіру, і я вам покажу свою першу новинку з цієї косметички. Це ось такий от консилер. Трошки дивно, але зараз все поясню. І я так розумію, це мініатюрка від Too Faced. Він у супер світлому відтінку Snow, але це мене не зупиняло ним користуватися навіть на засмагу. І, в принципі, дозволило мені уникнути зайвого багажу у вигляді тонального крему. Крапочка ось тут, крапочка на верхній повіці. І цього достатньо. Він має дуже класний підсвічуючий ефект. Такого я ще ніде не бачила серед своїх консилерів. І спочатку здається, боже, що це за фара і оце дальнє світло. Але насправді все це класна база під натуральний макіяж. Для порівняння вам залишила одне ось це око, яке з синяком. Я дуже надіюся, що вам не заважає ось це от світло. Але нічого не можу вдіяти, я знімаю на підвіконні. Розказую про книжки. Довго я обирала на Якаву і все-таки вирішила піти до офлайн-магазину. Просто натрапила на класну дівчинку, консультанта, консультантку, якій вистачило два слова «детектив, відпустка». І вона мені підібрала дві класних книжки. Одну я проковтнула за 4 дні. Називається вона «Остання дівчина». Дуже легко читається. Це такий трохи трилер, перетікаючий в детектив. Про дівчат, які зостаються живими після масової якоїсь різанини. Як вони це все згадують, як вони це можуть пережити, як вони налаштовуються на нормальне життя, як вони вчаться заново довіряти людям і навіть любити. Я не скажу, що фінал був для мене чимсь таким нереальним, захопливим. Я для себе малювала в голові декілька варіантів розвитку, і вони були більш закрученими, чим насправді. Але мені книжка сподобалась тим, що її легко читати насамперед, і те, що вона затягує. Іншу книжку я ще не починала читати, вона називається «Хірург». Це одна з 5, мабуть, книжок у серії, тому що захопилася іншою, яку я купила таки на Якабу. А я тим часом перехожу до палетки. Я брала з собою ось цю, якщо пам'ятаєте, від Sephora Wishing You. Найбільш, як для по мені, літня варіація кольорів. Ось така гарненька. Як завжди, один той самий пензлик, скошений, темний, найтемніший відтінок, матовий. Промальовуємо міжвійку. Книжка, якою я захопилася потім, Люко Дашвар, це моя улюблена українська письменниця. Саме з нею в мене почалося і продовжилося знайомство з сучасною українською літературою, з книжки, яка називається «Село не люди». Я, до речі, прочитала більшість цих книжок. Це відсотків 80, напевно. Так от, «Село не люди». Вона трошки жорстковата,
жорстка. Ну, ви зрозуміли. Для тих, хто дуже чутливий, вона може здатися колючою, але дуже життєвою. Мені подобається склад слова, як вона пише. Але все-таки я радила б з неї не починати, а взяти щось простіше. Моя улюблена її книжка – це «Кров з молоком». Я її перечитувала, мабуть, 4 рази, і вона все одно залишається моїм фаворитом. А зараз я дочитую її книгу, мабуть, це передостання. Вона називається «Галя без голови». Мені залишилось сторінок, може, 50. І мені вона подобається. Не так, як «Кров з молоком», добре, але вона хороша. Про дівчинку, милу, світлу, правильну, яка потрапляє завжди в якісь халепи, часто з причини її доброти. Там буде замішані і гроші, і грабіжники, і вбивства, і поліція. Коротше, не буду розповідати все, почитайте, я думаю, вам сподобається. Тепер цим же відтінком промальовую брови, як завжди, залишками. Далі, що я використовувала? Я брала пальчиком отакий піщаний і прям пальцем, без якихось там супер розтушовок, наносила його ось сюди. Просто над стрілочкою, у куточок, як попало, набила і готово. Я буду дуже рада, якщо ви мені порекомендуєте теж якусь класну книжку. Далі набираю ось цей світлий відтінок. І теж пальцем просто ось так от все розтушовую, десь там додаю потемніше. Ви, до речі, не подумайте, що я так ходила на пляж. Це я виходила ось так ввечері. На прогулянку містом чи селищем, що то було взагалі. Макіяж очей майже готовий, мене залишається туш. Не скажу, що це моя прям улюблена туш, але вона непогана. Саме час переходити до самого цікавого, і це ось такі рум'яна від Rare Beauty, від Селени Гомес, які зараз є всюди, в Тіктоці, в Інстаграмі, на Ютубі, де тільки можна про них говорять. І це не дарма, тому що це дуже пігментований і красивий продукт. У мене в відтінку Joy це, здається, повний розмір. Ось так виглядає пакування. Тут у мене великий пензлик. Але магія в тому, що тут потрібно прям пів крапельки. Ось так це буде достатньо. І мені зараз от важко уявити, наскільки мені вистачить у цієї банки. Тепер потрібно скоренько все розтушовувати. Я, звісно, буду робити це пальцями. Колір якраз такий до засмаги. Я звикла до більш холодних таких рожевих, але цей персиковий виглядає теж непогано на мені. Ідеально розтушовується, дуже натурально виглядають, задоволена ними на 100%. І прям я кайфанула від використання саме на морі, коли потрібно все швидко, коли потрібно, щоб було стійко, тому що спека змиває з лице майже все. Але не ці рум'яна. Ми майже закінчили, мені залишаються тільки губи. І для цього я буду брати ось такий олівчик від Glam Bee. Це такий фломастер помада у відтінку 10. Це красивий червоний насичений відтінок, але для літа я використовувала його ось так. Просто так собі шльопала по губам і розтушовувала пальцем. Бачите, як зразу з'являється колір, але при цьому він дуже натуральний. І сам продукт неймовірно стійкий. Він залишає тінт, навіть коли наносите його повним шаром. Моя камера вирішила перегрітися раніше, ніж я, тому продовжують трошки з іншого ракурсу, але все ж таки під сонцем. Можна залишити все так. Якраз я взяла собі вигляди червону сукню на море, і воно було дуже доречно, але я взяла з собою ще й блиск. Тому що виходить, просто так його везла, а ні. Ми його теж використаємо, наношу на центр. Це, до речі, NARS. Дуже класний нелипкий блиск, від якого не нудить, бо він без віддушки, супер універсального відтінку з легкими блискітками, це прям те, що потрібно. Останній фінт, я беру ту ж саму палетку і ось такий золотавий хайлайтер, і, звісно, його буду додавати на скули. Це не обов'язково, тому що на відпочинку ви так сяєте, але я люблю так, щоб побільше. Сьогодні мені сонечко підіграє і прям дуже вигідно показує мій хайлайтер. Ну що, саме так я виглядала майже кожного вечора, тому що після 40-градусної спеки хоча б ввечері хочеться бачити себе в дзеркалі нормальною, а не розпеченою, розпливчатою
червоної, ну коротше, ви зрозуміли. На цьому все, мені дуже зараз пече. До речі, на мені сукня, чи то сарафан від українського бренду Вірна. Я купляла колись його за 400 гривень на знижці в онлайн-магазині. Дуже мені воно подобається, легеньке, гарне, не коротке, прям те, що потрібно. Піду я все-таки за морозовим. Вам величезне дякую за увагу, а я вас всіх цілую і до зустрічі!